Спартакіада у Харківському інституті фінансів – це завжди захоплюючі і непередбачувані перегони у 11 видах спорту. А її фінал – ще яскраве шоу, адже фінішує спартакіада змаганнями з аеробіки і нагородженням переможців. Найзрелищне, конечно, аэробика. Но и в то же время у нас очень большой популярностью пользуются ребята-футболисты, которые в этом году борются за выход в высшую лигу турнира «Металлист Лига». Ну, а так мы даем возможность поучаствовать всем абсолютно студентам. Любой может найти для себя занятия по душе. Это и шашки-шахматы, и кросс, и силовое многоборье, и гимнастика, и баскетбол, волейбол. Поэтому каждый студент может найти себе применение и побороться за медали. Змагання з аеробіки проходять серед першокурсниць і другокурсниць. Дебютантки не дуже хвилюються. Сподіваються на почесне місце серед лідерів і на гарну підтримку залу. Хороше настроєння. Настроєння, улыбки, подготовка бешеная і підтримка. Підтримка, Алана, у нас дуже хороша група підтримки, за що ми дуже благодарні. У другокурсниць із групи 23F вже є гарний досвід участі у змаганнях. Минулого року вони були переможницями і цьогоріч знову стали лідерами, поділивши першу сходинку із групою 22F. Наш институт очень гордится своими спортсменами и пытается как можно больше давать нам стимулы заниматься. Серед дівчат першого курсу найкращий результат показала команда групи 11F. До речі, оцінювало виступ професійне журі. Харківський інститут фінансів створює для своїх студентів гарні умови не тільки для навчання, а й для занять спортом. Щороку тут нагороджують найкращого студента-спортсмена і вручають йому кубок. Цьогоріч відзнаку отримав Олександр Усаченко. У нас є спортзал хороший, там всі є можливості, всі обладнання, чим займатися можна. Тому не треба ходити в платний спортзал. У нас ребята старшого курсу, вони допомагають, обучають, які упражнення робити. Тому з цим проблем немає. Почесний гість на фінальних змаганнях спартакіади, звичайно ж, директор Інституту фінансів Костянтин Сердюков. Він не тільки нагороджує переможців, а й подає їм гарний приклад. Сам активно займається спортом і спонукає до цього студентів, адже хоче, щоб вони були не тільки професіоналами високого класу, а й всебічно розвиненими особистостями. Що приносить спорт? Помимо того, що це хороше состояние фізичне, це ще хороше настроєння, це дуже тісно взаємозв'язані речі. Организация. В производстве очень важно распоряжаться временем, а спорт учит ценить каждую минуту, секунду и доли секунды даже. Это альтернативное использование свободного времени. Это время можно пропить, прокурить, проиграть в карты. Черт, чем заниматься, вместо того, чтобы заниматься спортом.